Російські окупанти та озброєний ОМОН зі слідчими вдерлися до будинку Ібрагімових у Євпаторії о 9 ранку, буцімто для проведення слідчих дій. В будинку мешкають 9 людей, 5 дорослих та 4 дітей. Біля домівки почали збиратися небайдужі, знайомі та сусіди. Никаких комментариев от силовиков, ничего. Оцепили, как всегда получается, оцепили дом и проводят следственные мероприятия внутри. Никого не пускают, никого не выпускают. 57-річний господар будинку Алі Ібрагімов – підприємець, в родини продуктові крамниці. Старшого та середнього синів Мустафу та Абдулу забрали до магазина, де також влаштували обшук. Старшего сына Мустафу забрали в магазин, там тоже проходят следственные мероприятия. Я тоже с утра заезжал туда, двери закрыты, внутри силовики, никого не пускают, никого не выпускают. Что они там делают, есть ли понятые, нет ли понятых, об этом нам неизвестно. Після вторгнення силовиків дружині Алі Ібрагімова Гульвірі Ханим стало зле. Викликали швидку допомогу. Втім, адвокатів, які прибули для надання правової допомоги, силовики не пропустили. Сообщите, пожалуйста, следующий, кто ведет это самое. Вы запомнили мою фамилию? Аляра! Аляра, вы здесь? Это Эдем, адвокат приехал. До каких пор будет это продолжаться? И неужели в этом обществе сегодняшнем, да, что получается крепостное право никто не отменял? В нашем народе видят крепостных, что ли? Так получается? Что в любой момент можно прийти, забрать, арестовать, навесить ярлык террориста, экстремиста и так далее. Это очень возмущает, и хотелось бы услышать объяснение как официальных властей, так и органов, да, что же здесь происходит сегодня, где человек с внуками, с сыном, сына забрали, до сих пор никакой информации нет. Співробітники окупаційного центру протидії екстремізму у Штатському забрали середущого сина Абдулу з крамниці, де тривав обшук. Посадили до автівки та вивезли у невідомому напрямку. Він мешкає зі своєю родиною окремо від батьків. У березні 2018 року на адмінмежі Криму та Херсонщини його затримували ФСБівці та піддавали тортурам. Адвокати його відшукали у міському відділку окупаційної поліції. Пізніше окупаційний міський суд Євпаторії заарештував його на 3 доби за буцімто пропаганду нацистської атрибутики, символіки або публічну демонстрацію забороненої в Росії атрибутики. Было ходатайство о привлечении переводчика с крымско-татарского на русский и обратно. Однако суд в этом ему отказал, сославшись на то, что суд посчитал, что он в достаточной степени владеет русским языком. Решение обязательно он будет подавать апелляционную жалобу, так как ни защита, ни сам Абдулла не согласен с вынесенным решением. Всем передает большой селям. Он с достоинством принял это решение. И надеюсь, что 3 дня для него быстро пролетят. На тлі чергових облав прокуратура Криму почала кримінальне провадження за статтею «Порушення недоторканності житла». Наголошують, що політика країни-окупанта спрямована на утиски та репресії. А уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова назвала обшук залякуванням кримських татар. Також омбудсмен закликала міжнародну спільноту тиснути на Росію для припинення порушень прав людини на півострові. Наголошую, обшуки у помешканнях громадян України суперечать міжнародним нормам та є прямим порушенням статті 5 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, відповідно до якої кожній людині гарантовано право на особисту недоторканність, та статті 8 Конвенції право на повагу до приватного і сімейного життя. Закликаю міжнародну спільноту відреагувати на неправомірні дії окупаційної влади та посилити тиск на Російську Федерацію з метою припинення порушень прав людини на території тимчасово окупованого Криму.
Так звані докази у справі Ельвіра Аметова, голови Судакського регіонального меджлісу, неприпустимі, оскільки зібрані з порушенням законодавства. Адвокат Олексій Ростовцев вимагає повернути справу окупаційному прокурору на дорозслідування. Той вирішив взяти перерву для з'ясування своєї позиції. Ельвіра Аметова звинувачують у незаконному зберіганні частин старовинної вогнепальної зброї, вилученої в його домашньому музеї. Дознаватель не получил письменного указания, то есть письменного постановления начальника органа дознания на принятие материалов проверки в свое производство. Статья 41, часть 1 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации гласит о том, что дознаватель вправе приступить к производству по делу только с момента получения письменного постановления начальника органа дознания. Такое постановление в материалах уголовного дела отсутствует. Это говорит о том, что все доказательства, собранные с нарушением, начиная от возбуждения уголовного дела, являются недопустимыми. А недопустимые доказательства препятствуют суду вынесению законного и справедливого приговора. Поэтому сторона защиты попросила вернуть дело на расследование прокурору. Окупанти вдерлися до оселі Ельвіра Аметова у вересні 2019 року. Вони фактично знищили його музейну колекцію, яку той збирав 20 років. Серед вилучених окупантами експонатів старовинна зброя, зокрема наконечники списів, стріл, сокири і ножі, а також непрацюючий револьвер. Ельвір Аметов неодноразово казав, що всі експонати – свідоцтва того, як розвивалася історія кримських татар і мають виключне культурне значення. Голові Судакського регіонального меджлісу окупанти закидають незаконне придбання та зберігання зброї. Український воїн підірвався на невідомій вибухівці. Бійця з уламковими пораненнями терміново ушпиталено, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Він у задовільному стані. Крім того, російські окупанти били по позиціях українських захисників важкими мінометами, ПТРК, а також гранатометами різних систем. Загалом ворог тричі порушив тишу, кажуть у штабі. Зокрема, у напрямку Авдіївки ворог вів вогонь з ручних протитанкових і підствольних гранатометів, а також стрілецької зброї. Поблизу селища Піски противник застосував міномети 82-го калібру та протитанкові ракетні комплекси. Біля Мар'їнки російські окупанти обстріляли українські позиції з мінометів 120-го калібру. Контррозвідники СБУ накрили російську агентурну мережу на Херсонщині. Її очолював колишній співробітник регіонального управління Служби безпеки, передає прес-служба СБУ. За завданням ФСБ резидент створив розгалужену мережу інформаторів. Серед них були службовці СБУ, місцеві прокурори, поліцейські, надзвичайники та колишні посадовці обласної адміністрації Херсонщини. Встановленої московського куратора агентурної мережі – це кадровий офіцер ФСБ Віталій Король, який, за даними СБУ, спеціалізується на Україні. Москву цікавила таємна інформація про особовий склад українських спецслужб, військових, правоохоронців та місцеву владу. За це резидент діставав з Москви щомісячну платню. В нього знайшли значні суми в доларах, євро та, звісно, в російських рублях. Також вилучено електроніку та російську символіку. Затриманому резиденту оголошено підозру у державній зраді. Оперативники та слідчі СБУ задокументували численні факти збору та передачі інформації через заздалегідь відпрацьовані ФСБ закриті канали електронного зв'язку. Російську службу цікавила інформація з обмеженим доступом, яка стосувалася діяльності та особового складу регіонального управління СБУ. Також їх цікавили дані про регіональні правоохоронні структури, військові підрозділи та органи місцевого самоврядування. Стосовно інших членів мережі тривають невідкладні слідчі дії. За результатами цих дій будуть прийняті відповідні процесуальні рішення. Штрафи за порушення в'їзду-виїзду на окуповані території скасовано. Відповідний закон, який Верховна Рада України ухвалила наприкінці червня, підписав президент Володимир Зеленський. Ним передбачається, що до українців, які проживають на окупованих територіях на час дії карантину або блокування роботи пунктів пропуску, не застосовуватимуться штрафи за порушення порядку в'їзду-виїзду. Але для цього мають бути гуманітарні обставини. Серед таких повернення громадян України до місця свого проживання, воз'єднання родини, важкі хвороби або смерть родичів, прийняття спадщини, необхідність проходження лікування або забезпечення ліками. До гуманітарних причин також віднесено перетин межі з дитиною молодшою 16 років у супроводі опікуна для оформлення українських документів.
Тут можна зробити українські документи у сучасному ЦНАПі, а у приміщеннях сервісної зони можна відпочити і підзарядити телефон. Правозахисники з Херсонського офісу «Кримсос» проінспектували пункт пропуску Чонгар на межі з окупованим Кримом. Відзначають поліпшення умов, але зауважують, що досі немає крамниць, банкоматів та обіцяної автостанції. Голова Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир запевнив, що її відкриттю перешкоджають бюрократичні перепони, але до кінця року вона вже має запрацювати. Зараз плануємо розбудувати дорожню інфраструктуру. Ну і зараз там надається повний спектр адмінпослуг на межі з Кримом. Тобто люди, які приїжджають з Криму, ми ж розуміємо, навіщо вони приїжджають. В першу чергу там паспорта, інші там всі ці заходи, вони все отримують. Все, що можливо, ми там зараз робимо. Зараз працюємо над там місці зараз зміни інтеграції для запуску максимально швидко цих автостанцій. Ну це не все від нас залежить. Є бюрократичні механізми, які просто не можна переплюнути. Як людина, я розумію, що потрібно зробити, але як держслужбовець я буду нести за це відповідальність. До кінця року на КПВВ «Чонгар» мали завершити реконструкцію сервісної зони. Компанія «Сокар» має зробити там автозаправку, аптечний пункт та магазин з кафетерієм. Головний спеціаліст з управління пунктом пропуску розповіла про благоустрій сервісної та режимної зони. З водою в нас були великі проблеми, в період дощів заливало там нашу свердловину, але все ми вже прибрали, довели до ладу, все працює в штатному режимі, є вода, працює каналізація, є світло, слава Богу, все нормально. Підприємство працює в нормальному режимі. Стараємося зробити так, щоб людям було переходити адмінмежу з комфортом. Загрозливим правозахисники називають брак експрес-тестів на ковід. З 17 червня на вільній частині України встановлено зелену карантинну зону. Кримчанам не потрібно проходити самоізоляцію та робити тестування. Тому пункти з експрес-тестами на КПВВ «Чонгар» та «Каланчак» не працюють. Був представник Червоного Хреста. Зараз у них, на жаль, немає тестів, але вони будуть видавати тести, хоч і закінчилася програма «Дія», тести все одно будуть бажаючим видаватися. Люди здебільшого задоволені. Кажуть, умови значно краще, ніж з боку окупованого півострова. Та й зміни помітні. Там вот за все время, что я проходила, раза 3, наверное, условия как-то никак не улучшаются. Здесь, в принципе, как бы, я так понимаю, слышат просьбы людей и выполняют их. Адмінмежу з окупованим Кримом в обох напрямках щорічно перетинають близько 2,5 мільйонів людей. Такі дані наводить Державна прикордонна служба України. Ковідного 2020-го цей показник впав до 400 тисяч перетинів. Чекали Росію, а залишились ні з чим. Кримські рибалки з Сиваша скаржаться на утиски з боку окупаційної влади та на знак протесту готуються перекривати траси. Причина – здирницькі квоти на вилов риби. Рибалки обурюються, дозволи видають в Ростові і лише місцевим. А кримським риболовам відкрито сказали про розпорядження, кримчанам дозволи на вилов не видавати. Люди скаржаться, що окупанти системно знищують рибальство, і поки по той бік Сиваша українські рибалки вільно працюють, кримчани залишилися без роботи. А вот на последнем собрании мы были, был представитель президента, научный сотрудник, он уже доцент, уже пенсионер, он еще работает. Он сказал открыто: да задолбали вы, нам Ростов приказал наука, чтобы мы все херили, он открыто сказал. И куда бы вы ни пойдете, у вас ничего не получится. Это два. Третье, Журавка, Лабань, Пеленгас, приходит Сиваш, поела, и в июле месяце ушла. Украина ловит, Турция ловит, Болгария ловит. Все. Кроме кого? Кроме вас. Кроме Крыма. У людей кончается терпение. Потому что невозможно, люди, это было 100 бригад на Севаше. Остается последний вот умирающий. И все в таком возрасте, что работу найти. Мне 60 лет. Я не могу нигде найти работу. Мне до пенсии еще 3 года. У меня забрали и то. У нас остался один ход. Вот старикам собраться с детьми, со всеми, выйти на трассу, честное слово. Перекрыть трассу, может тогда президент обратит внимание. Мы за Россию шли. Мы, никогда мы не думали, что мы попадем не в Россию. Это получается, что мы не домой попали. Нас просто поимели и убили.